спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Привіт! Часто шуміли на нашій Україні війни. Було багато знаменитих битв. Багато з них записані в історії, а про деякі ми знаємо лише з легенд. Є на Буковині велике поле, яке зветься Таборище. Колись тут стояла козацька залога табір. Мужні козаки обороняли Буковину від турків і татар. Та якось до залоги дійшла брехлива звістка. Ой, хлопці, там таке діється. На сусідні села турки напали, усіх б'ють, грабують, хати палять. Не вірю я цьому пройдисвіту, але перевірити треба. Залишаємо кількох козаків, а решту на розвідку по селам. А де ж татари? Козаки ось-ось повернуться, а татарів на підмогу нема. Та малі прийти? Певно, ідуть. Поки козаки обстежували села, турки захопили їх залогу і перебили охорону. Їм на допомогу спішило татарське військо, та по дорозі воно заблукало у перелісках. Тут татарська розвідка захопила в полон одного козака, привела його до свого хана. Виведи нас до козацької залоги, тоді подаруємо тобі життя. Добре, жити хочу, доведеться показати вам дорогу. Повів козак усіх татар за собою. Вишикувались бусурмани у ланцюжок і пішли. Завів їх козак у болота. Тут стежка закінчилася. Він нас завів у трясовину. Відрубайте козаку голову. А, так це не козак, він став чорним. Це чорт, чорт нас водив, ай, шайтан. Лише декілька татар вибралися з болота. Вони вже не пішли туркам на підмогу, а повернулися назад. І всім розповіли, що їх у трясовину сам чорт завів. А козаки повернулися в залогу і повикидали турків геть. З роками болота висохли. На їх місці лише річечка залишилась. На ній виросло село, яке так і назвали – Чортовець. На пам'ять про хороброго козака, якого татари з чортом сплутали. Я їх також на трясовину відправив. Нема там легенди. Міку, а я думав, що ти втопився. Карта легенд вчасно відправила мене назад у чарівну печеру. Просто з-під води. Якби не вона, не знаю, чи врятувався б. Правильно, не знаючи броду, не лізь у воду. І не вір дороговказам змія. Добре те, що добре закінчується. Щасливо усім!